У другому спаринговому матчі переміг волочиський агробізнес. У першому таймі волочисті забили два м'ячі по ділю, у другому додали ще одного. Рахунок 3-0. Автор останнього голу Роман Гагун своєї радості від перемоги не приховує. Футболіст каже, хоч зустріч і не настільки важлива, як матчі календарних змагань, але виграти після поразки хотілося всім агробізнесівцям. Ми вийшли як один колектив і доказали, що та ігра була случайність, виклались, ну, можливо, навіть на 100%. Може, на 99, я так скажу. Всі хлопці хотіли виграти, тому що, як ви знаєте, зараз збір в Турції. Перед Турцією хотілося поїхати в хорошому настрою. Волочиські футболісти прагнули взяти реванш, але, каже Роман Гагун, не могли передбачити, що виграють з таким рахунком. Це футбол, поле квадратний, м'яч круглий. Тут таке, не знали, який рахунок буде. Тут забили і тому довольні, що такий рахунок залишився. Тренер агробізнесу Андрій Донець вважає сьогоднішню перемогу закономірною, бо команда серйозно готувалася до цієї зустрічі. Попередня поразка, каже Андрій Донець, стала найкращою мотивацією для футболістів. Хочеться всі ігри вигравати. І всі ігри принципові, але не завжди їх можеш виграти, особливо в підготовчому періоді, тому що ми, команда, не підводимо спеціально під ці ігри, вони отримують велику дозу навантаження. І тому, так, в нас є якісь завдання певні на гру, які ми ставимо перед кожною грою. І, в принципі, футболісти з ними справилися. Тренер Хмельницького Поділля Віталій Костишин після цієї зустрічі врахував промахи гравців команди та обіцяв провести роботу над помилками. Команда в дуже поганому стані. Це видно по іграм, які ми зараз граємо і в Чернівцях, і зараз в агробізнесом. Дуже багато проблем працювати. Тільки працювати, інших варіантів нема. До чемпіонату ще залишається час, і команди-учасниці решту міжсезоння планують провести максимально ефективно. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.